Те, що всі так сильно люблять дивитися, Маша. Наминає щоки. Давай, шуки. Купив їй ізюм. Чи там якісь фрукти сушені. Журавлина походу. Такі тепер сімечки навіть не потрібні. Тама швидко. Шкодник малий. Ахімошка. Спинка в неї вже якась сіренька стала. Скоро й вуха посіріють, Машуль. Все? Машка, ти куди побігла? Мене гризити, ти ж дуже сильно любить гризти резину, не знаю чому. Машка, іди сюди. Машуль, ти вже все? А як же твоє улюблене? Сімечки. Поклад, Машка. Так, хочеш, Маш, ти ще не довольна, що я тебе трогаю, да? Не хочеш. Маша розвідує територію. Оп. Повністю з вами згоден. Читаю коментарі. Багато хто пише, що цікаво наблюдати. Начебто нічого такого особливого не відбувається. Просто Маша бігає да їсть. Але наблюдати за цим дуже цікаво. Мені також подобається. Я то буває прийду з роботи і сижу дивлюсь за тим, як Маша кушає. Маша, вилазь з портфеля. Іди краще в колеса побігай, Машульчик. Машка, іде. Машка, не гризи! Не гризи! Маша, ж тобі все дав. Маша, ти щось шукаєш там?